Україна – одна з найбільших країн-експортерів зерна у світі. Щороку на зовнішні ринки наші аграрії продають не менше 35 мільйонів тонн зернових культур. Масштабні поставки до різних куточків світу забезпечує сучасна розгалужена інфраструктура. Зернові термінали можна побачити у різних куточках України, але найбільші та найпотужніші побудовані тут, у Миколаєві. Ємність цих зерносховищ становить 173 тисячі тонн. Цей перевантажувальний термінал для зернових та олійних культур винятковий для України і навіть Європи. На його території височують дві велетенські напівсферичні конструкції. Площа під одним таким куполом дорівнює розмірам арени національного спорткомплексу «Олімпійський» у Києві. Місткість такого купола сягає 50 тисяч тонн зерна. Це одні з найбільших у світі зерносховищ. Саме звідси, з миколаївського термінала «Нібулон», незалежна Україна почала виходити на світові ринки зерна. Почався новий етап розвитку українського агровиробництва. «Нібулон і аграрний сектор України, і взагалі Україна – це нерозривне ціле. Ми відкрили для України такі країни, як Єгипет. Що це дало Україні? Україна колись вирощувала, коли ми почали займатися бізнесом, вирощувала 4 мільйони тонн кукурудзи, зараз 35 мільйонів тонн. А чому? Тому що не було технології експорту, не було конкуренції на світовому ринку. Нібулон проклав в Україні, а значить і аграрного сектору України, шлях реалізації сільхозпродукції. Зерно прибуває до морського терміналу із розгалуженої мережі елеваторних комплексів та перевантажувальних терміналів компанії. До Миколаєва його доправляють переважно річковим транспортом, втім невелика частина транспортується залізничним та автомобільним. Та щоб потрапити до кінцевого замовника, а це десятки країн світу, зерно має пройти контроль за найвищими міжнародними стандартами. Партії під експортний контракт формують тут, у центральній лабораторії термінала. Окрім якості порту, також ще на кожному із етапів нашого підприємства по всій Україні, це більше 10 областей, знаходяться стаціонарні лабораторії на безпосередній елеватор. І вже в кожній точці України ми розуміємо якість кожної культури по місцям зберігання. Знаючи цю якість, в звітах передається безпосередньо в центральну нашу лабораторію. І ми, формуючи партії на експорт, розуміємо, під який контракт, звідки яку якість ми можемо відвантажити. З морського терміналу «Нібулон» українське зерно та олійні культури доправляють на основні ринки світу. Це країни Африки, Близького Сходу, Європи, Південно-Східної Азії, Китаю та Індії. Серед міжнародних партнерів українського сільгосптоваровиробника – Генеральне агентство з постачання продовольства Єгипту і Міністерство торгівлі та промисловості Йорданії. Ми лідери в Україні по експорту зернових і маслічних культур. І лідерами ми вже більше 15 років. Від нас відстають навіть транснаціональні міжнародні компанії, які є світовими брендами. А це значить довіра від аграрного сектора до нас. Ми українські, ми Україна, і ми працюємо під брендом України, і ми працюємо сільхозтоваровиробниками українськими, і разом з ними завойовуємо світ ринковими відносинами. Торік із терміналів компанії на експорт відправили понад 4 мільйони тонн сільгоспродукції, а це вагома валютна виручка та надходження до державного бюджету, найбільші серед великих платників податків. Кожний рік ми сплачуємо до півмільярда гривень податків і зборів. Можна сказати, на одній тонні експорту ми сплачуємо податків до 100 гривень, це близько 3,5-4 доларів на одній тонні, це податки від того, що ми в Україну заводимо валюту і ми утримуємо баланс валютних надходжень в Україну. Це наше основне досягнення. Це від
відкриття перевантажувального річкового термінала «Нібулон» у Запорізькій області. На церемонії прем'єр-міністр, посли, представники провідних фінансових інституцій світу визнають, розбудова логістики для розвитку експорту зерна стратегічна для економіки України. От це підприємство є одним із цикла підприємств, яке задіяно в ланцюг нашої підтримки аграрного лідерства у світі. Окрім того, ще один дуже важливий елемент – це розвиток нашого річкового транспорту. В минулі часи цей транспорт був достатньо серйозним. Більше того, ми можемо використовувати наш річковий потенціал до переміщення товарів по всьому світу. Тому зараз потрібно нове законодавство, зараз потрібна підтримка річковому флоту. Дуже важливо, що «Нібулон» має в тому числі і свої суднобудівні підприємства. Це означає, що ми маємо величезний попит для розвитку річкового транспорту в країні. Стратегію компанії, направлену на розвиток річкової логістики, схвалюють і в Євросоюзі. Компанія «Нібулон» перша в Україні отримала кредит Європейського інвестиційного банку як приватна структура. А це демонстрація довіри європейських партнерів до України. Без зміни логістики в Україні України не буде успішною на світовому ринку, і аграрний сектор не буде успішним на внутрішньому ринку і буде збитковим. Тому ми звалили на свої плечі систему розбудови логістики. І мені приємно, що самі кращі фінансові інститути світу – це Міжнародна фінансова корпорація IFC, це Європейський інвестиційний банк, це Європейський банк розвитку і реконструкції, являються нашими партнерами. Логістика «Нібулону» зосереджена на водних шляхах України. Цього маркетингового року план компанії – перевести водним транспортом 60% вантажів. Основна навігація – на Дніпрі та Південному Бузі. Дніпро – третя за величиною ріка Європи після Волги та Дунаю. Здавалось би, великі можливості для судноплавства. Та Україна їх багато років ігнорувала. Відтак проект відродження транспортного потенціалу Дніпра став не лише інвестиційним, а й патріотичним. Активний транспортний рух під українським прапором на внутрішні річкові шляхи повернула судноплавна компанія «Нібулон». Її вантажний та пасажирський флот налічує 71 судно. Загальна водотонажність вантажного несамохідного флоту – 179 тисяч 270 тонн. Ми виконуємо перевезення вантажів по річці Дніпро, по річці Південний Буг, в районі Очакова, зовнішнього рейду морського торгового порту Миколаїв. Ми також маємо однопоглиблений флот. Це один потужний земснаряд, маленький земснаряд. Також маємо дві ґрунтові дизні шаланди, маємо три плавкрани, які ми здійснюємо вантажні операції. Рікою доправляють не лише зерно. Вантажі перевозять різні – пісок, щебінь, вугілля, метал, великогабаритне обладнання і навіть кавуни. Вже зробили кілька смугастих рейсів. Із Херсонщини до Києва та Переяслав-Хмельницького відправили кілька барж із кавунами. Є попит і на річкові перевезення пасажирів. У флоті працює 4 високошвидкісні пасажирських судна на підводних крилах. Вже протягом 2 років ми здійснюємо пасажирське перевезення на річці Дніпро та річці Південний Буг і на Кінбурзьку косу. Ми облаштували власними причалами інфраструктуру для можливості здійснення цих перевезень. Вже на сьогоднішній день перевезли понад 30 тисяч пасажирів. Річковий транспорт суттєво скорочує потік великотонажного транспорту на дорогах і розвантажує залізницю. «Нібулон» вже інвестував у розвиток інфраструктури України кілька мільярдів доларів. Не завдяки підтримці там галузевих міністерств, без будь-яких пільг, без будь-яких дотацій, без будь-яких преференцій, наша компанія являється компанією, яка має кращий флот в Україні. Компанія, яка збудувала сучасну інфраструктуру на Дніпрі, і ми безпосередньо при участі наших відомих фінансових інститутів впровадили і інвестували більше 2 мільярдів доларів інвестицій в відродження Дніпра як транспортної артерії України. Вже цього маркетингового року компанія доправить водними шляхами 3 мільйони тонн збіжжя. У наступному заплановані 4. Потенціал для збільшення перевезень тільки Дніпром у найближчі роки – 10-15 мільйонів тонн вантажів. Ми практично стали як компанія, незалежно від проблем, які є сьогодні в інфраструктурі України. Тим самим ми зробили все, щоб і наші сільхозтоваровиробники
були незалежними і не залежали від того, працює якийсь державний орган, працює «Укрзалізниця» вдало, є вагонний парк в Україні, немає. Вони знають, Нібулон стабільно працює, вони можуть планувати свою роботу, вони економлять на логістиці, вони економлять на кількості автомобільного транспорту, вони економлять пальне, вони використовують саме екологічний вид транспорту, річковий транспорт в Україні. Для системного розвитку річкових перевезень флот має постійно поповнюватися новими суднами. І компанія «Нібулон» почала їх будувати. Миколаїв – місто корабелів. І це викарбувано в історії. Перша в Україні верф тут була побудована ще у 1788 році. І нині тут працюють найбільші суднобудівні заводи України. Раніше на місцевих суднобудівних заводах працювало близько 90 тисяч людей. Кожен четвертий мешканець Миколаєва – суднобудівник із покоління в покоління. Мій дід, отець працювали на Чорноморському судостроїтельному заводі. Я там працював, потім роботи як би не стало, і мене пригласили на Нібулон працювати. Миколаїв мав три великі судостроїтельні заводи, зараз на них роботи фактически нету, поэтому очень многие люди приходят на этот завод, щоб не їздити за границю. Після масштабної реконструкції завод став чи не єдиним в Україні, де спускають на воду повнокомплектні судна. Коли я перші суда почав будувати за кордоном, я вирішив, ні, ми повинні відроджувати українське суднобудування, і ми повинні зробити це на нових принципах. І реконструюємо свій суднобудівний завод, який буде сьогодні один із кращих в Європі, в світі. І ми відроджуємо суднобудівний завод на самих сучасних технологіях. І ми зараз будуємо самі сучасні суда в Україні. Це один із порогів Дніпра – акваторія міста Кам'янське. Скелясте дно та поворот судового ходу – найбільш небезпечний на річці. Тут випробовують унікальне судно, яке здатне розбивати скелясте дно ріки на глибині до 15 метрів. Суднобудівні потужності завантажені замовленнями на кілька років уперед. На підприємстві регулярно спускають на воду надпотужні багатоцільові морські і лінійні буксири, самохідні плавучі крани. З лютого цього року ніболонівці зводять і 100-метрові несамохідні вантажні судна. До речі, лише одне таке завантажене зерном судно дозволяє розвантажити автошляхи на понад 200 вантажівок. У процесі будівництва 140-метровий самохідний перевантажувач продуктивністю 18 тисяч тонн на добу. Судно буде спущене на воду вже у липні 2019-го. Ніболонівські судна – це український продукт, адже спроєктовані українськими проєктантами, збудовані з українського металу, українськими суднобудівниками, управляються українськими моряками та ходять під прапором України. Втім, обладнання встановлене на суднах від кращих світових виробників – «Мерседес», «Роллс-Ройс», «Міцубіші» тощо. Виготовляються із української сталі. І, звісно, обладнання, воно імпортне, так як компанія стремиться оснащати свої кораблі по-современному, слову техніки, таких технологій в Україні немає і закупається. А вся сталь, достроєчні елементи, як двері, ілюмінатори, робляться на Україні. Майже щомісяця завод спускає на воду нове судно. Деякі з них не мають аналогів в Україні. Та й у Європі таких одиниці. Наприклад, 5 років назад це все починалося з несамоходних барж. Зараз це наше підприємство пройшло цей період. Зараз ми будуємо повнокомплектні самоходні судна. От в цьому році нова сторінка в історії підприємства – це морський буксир. В Україні таких за останні років 15 не строїлось. Новий визов для нашої команди – це П-140, цей кран-перегружатель. Таких судів в Україні немає, їх не строять. Якщо взяти Україну в цілому, ми горді за своє підприємство, і нам жаль, що єдиний завод – це наш судостроїтельний завод «Нібулон», який має можливості строїти такі судна.
Свято у Миколаєві, спуск на воду інноваційного буксира, закладення нових суден, відкриття елеваторного комплексу та причалу. На території суднобудівного заводу зібралися кілька тисяч містян різного віку. Урочистий для миколаївців день за участю послів країн ЄС, керівників міжнародних фінансових структур та вищого керівництва держави. Миколаївцям є чим пишатися. Нині на суднобудівному заводі «Ніболон» збирають стільки суден, скільки інші підприємства галузі разом узяті. Хочемо, щоб таких компаній, як ми, в Україні було багато. Я звертаюся до політиків, комітетів Верховної Ради, керівників галузі. Ви повинні зробити все, щоб український флот був конкурентним в Україні. Щоб український флот ходив під українським прапором, щоб відродити суднобудування в Україні, і щоб у нас моряки, яких випускаються, от і вищі спеціалістів, які закінчують вищі в Україні, десятками тисяч людей кожен рік не від'їжджали за кордон, а щоб вони працювали на українських наших судах. Компанія «Ніболон» доводить, водні артерії можуть працювати на вітчизняну економіку. І з досвідом розвитку інфраструктури на Дніпрі виходить на міжнародний рівень. Ми зараз поставили перед собою амбітні плани збудувати також інфраструктуру на Нілі. Таким чином з'єднати безпосередньо сільхозтоваровиробника України і з'єднати безпосередньо споживачем нашої сільхозпродукції в Єгипті. І таким чином піти від посередників, піти від транснаціональних компаній. Кожен сільхозтоваровиробник буде знати в лице свого партнера в Єгипті. Ми там користуємося дуже великою повагою, нас там чекають, ми там будемо. Ми відродили Дніпро, ми відродимо Ніл. Українське зерно цінується у всьому світі. І попит на нього зростає. Всього за кілька років країна здатна збільшити врожайність зернових і подвоїти їх експорт. А це посилить національну економіку і стане відчутним внеском у якість життя громадян.